Яка там ситуація на Каховській ГЕС? Що відомо станом на цю хвилину на напрямку Херсонському? Що ще московити втрачають? І як там наші хлопці тримаються, дівчата? Хлопці, дівчата тримаються, активні дії продовжуються, ворог продовжує свій техногенний шантаж, вони намагаються спровокувати, зокрема, і удари по Каховській ГЕС, вони намагаються видасти це за агресію Збройних сил Сил оборони України. Вони продовжують переформатування підрозділів і облаштування оборони, зокрема, самого Херсону. Ми продовжуємо їх спостерігати, тримати вогневий контроль, але розумний вогневий контроль, який виважений, який будується на перевіреній інформації, виключаючи використання вогню по мирних жителях, для того, щоб не було ніяких провокацій, ніяких інсинуацій і способів вкидів дезінформаційних. Ми говоримо одразу, проголошуємо це і наголошуємо на тому, що Збройні Сили України не атакують об'єкти критичної інфраструктури, не створюють техногенної загрози. Якщо говорити про дрони камікадзе, які стали такими популярними в соцмережах, скільки останнім часом дронів на півдні було збито? За нашими крайніми даними, у нас на сьогодні з початку використання їх наприкінці вересня розпочалась ця епопея. В нас є вже 211 влучань нашими засобами протиповітряної оборони і наземними підрозділами, зокрема, в нас є випадки стрілецькою зброєю, кулеметом збивали. А на цьому тилі, на тлі 211 влучань засобами оборони, є 47 дронів, які досягли, можна сказати, своєї мети, але не завжди це було руйнування, тобто це були і просто влучання там у відкриту поверхню, в узбережжя, в акваторію порту. Тобто співвідношення в нас майже п'ятикратне перевищення того, що ми можемо збити. Пані Наталю, ще одне хотілося б уточнити. Та пан Буданов в інтерв'ю «Українській правді» сказав про те, що ворог створює ілюзію того, що нібито все пропало, натомість продовжує заводити до Херсона нові підрозділи. Але на цьому фоні з Херсону продовжують евакуйовувати не тільки сім'ї там представників окупаційної влади і так далі, та але й, для прикладу, пам'ятники, як пам'ятник Суворову, який переправили на лівий берег. То що це все означає? Що з цього контексту нам слід розуміти і тим, хто нас дивиться? Ми розуміємо, що це може бути від прикладу елементарного мародерства, до якого вони такі схильні, до того, що вони усвідомлюють, що повернення їм не буде, і тягнуть за собою свої скрепи, намагаючись хоч ними закріпитися хоч якось. Тому що вони, не маючи нормальної логістики, яка нами пошкоджена, намагаються з усіх підручних матеріалів, усіх засобів підручних, і в тому числі відібраних у місцевих жителів будівельних матеріалів, облаштовувати свої позиції навколо Херсону. Так, ми не казали, що вони всі пішли з Херсону. Вони масово пересуваються, вони масово переміщуються, переформатовують свої підрозділи, розраховуючи на вочевидь створення певних провокацій, тому що перевдягають регулярні свої війська в цивільний одяг і розташовують в будинках херсонців, які поїхали в окупацію, зокрема для того, щоб створити пропагандистську картинку, потім як обстрілюються будинки з мирними мешканцями. Також вони намагаються облаштувати оборону в кілька ешелонів, кілька рубежів, зокрема і на правому, і на лівому березі. Вони усвідомлюють, що тиск, той шалений тиск, який вони відчувають від наших підрозділів, буде на них впливати досить довго, потужно, і також розраховують, що цілком імовірно їм все ж таки доведеться переміститися на лівий берег. Та і ще одне запитання. Оцей баржевий міст, про який так багато пишуть і в російських ЗМІ, та і Аксьонов самопроголошений приїжджав нібито інспектувати. Наскільки він може якось змінити хід війни і той хід та бойових дій, які собі задумали, для прикладу, в ЗСУ, для того, аби повертати Херсон? Чи все ж таки це просто, знаєте, чергове там вкидування для російської аудиторії, аби вони й далі думали, що російська армія друга в світі і повністю все тримає під контролем? Так, це дуже така
дуже-дуже альтернативна конструкція, скажу так, м'яко висловлююсь, тому що це не типовий спосіб використання цих засобів, плав засобів, зокрема. Це дуже ризикована конструкція для використання під важкою технікою, ризикована для життя. Це конструкція, яку вони використовують, зокрема, прикриваючись мирними жителями, тобто вони формують колони і епізоди переправи формують з застосуванням місцевих, з застосуванням цивільних автівок, для того, щоб створювалось враження, що відбувається рух цивільного населення, цивільна евакуація, серед яких також прямують і військові вантажі, військова техніка. І у випадку нашого вогневого контролю вони зможуть звинуватити нас в нападі на мирних жителів. Але ми цією інформацією володіємо, ми знаємо, як правильно і точково влучати. Якщо і є випадки влучання, то це по засобах протиповітряної оборони, якими вони намагаються обороняти ці об'єкти від нашого потужного влучання в майбутньому. Тому наразі, якщо ви навіть дивилися наше зведення, очевидно, що ми вишукуємо місця скупчення їхньої техніки і живої сили, і їх вражаємо, і засоби протиповітряної оборони, якраз для того, щоб потім мати змогу атакувати без перешкод.